Політика.ua на каналі Рада вітає. Будемо обговорювати соціальну політику разом із гостем нашого ефіру, народним депутатом України, виконуючим обов'язки голови комітету з питань соціальної політики Сергієм Капліним. Пане Сергію, вітаю вас у нашому ефірі. Отже, минулого тижня під час засідання профільного комітету було майже одноголосно вирішено відправити у відставку профільного міністра з питань соціальної політики Реву. Власне, чому прийшли до такого рішення? Знаєте, є банальні причини. Робочі і є політико-економічного характеру. Я завжди говорив, в нашій країні ніколи не було міністра соціальної політики. Міністром соціальної політики завжди був прем'єр-міністр. Міжнародний валютний фонд витирає ноги об прем'єра, весь уряд і відповідний міністр соціальної політики. Підняти тарифи людям до 11 гривень за один кубічний метр газу — не проблема для Міжнародного валютного фонду. І я бачу, що вже і керівник уряду, і весь соціально-економічний блок уряду прийняли позу зручну для Міжнародного валютного фонду і готові вже, вибачте, знімати штани. Підняти, скоротити обсяг, кількість людей, які мають отримати субсидії, отримати шанс вижити — це дуже серйозне питання. Сьогодні величезна кількість наших співвітчизників просто не виживе в протягом наступного опалювального сезону. Адже я пам'ятаю свої поїздки по глухим селам, коли мені розповідали страшні історії. Через те, що субсидій немає, газ дорогий, приходиться наливати гарячу воду в дволітрову пляшку із там якогось соку, да? Обіймати її бабусі і так всю ніч проводити в очікуванні ранку. Люди минулого року фальшували дані про свою хворобу, писали, що вони хворі, писали заяви, йшли цілими кутками у районну лікарню, щоб просто там отримати якісь харчі елементарні і отримати теплий вугіл. Ось в чому проблема. Пане Сергію, але не обійтися нам без кредитів Міжнародного валютного фонду, Давайте ми закінчимо з Ревою, решті-решт. Далі. Я телефоную Реві, кажу, до тебе хочуть прийти військові пенсіонери. Ми готові чекати тиждень-півтора, хоча він, як міністр, повинен приймати депутата по дзвінку. Його зобов'язує це робити закон. Знаєте, так, півмільйона наших співвітчизників, 500 тисяч військових пенсіонерів. Це МВД і Збройні Сили України, колишні працівники МНС і так далі, вони не дочекаються виконання норми закону, яка передбачає, що їм автоматично пенсії мають бути перераховані на достойному, адекватному рівні, а не ці подачки по 1,5 гривні. І пенсія в розстрочку — це просто шок. Пенсія в розстрочку. Нехай Рева зарплату в розстрочку свою отримує, а він отримує більше 100 тисяч гривень. Він не бере трубку. Дзвоню його дівчатам у приймальню. Кажу, передайте, будь ласка, міністру, що голова комітету хоче разом із представниками півмільйонної армії громадян, за кошт яких Рева їсть, п'є, їздить, отримує зарплату, хочуть зустрітися із тією людиною, заради якої вони сплачують податки, від якої очікують рішень. Нуль реакції. Навіть якісь дівчатка, розумієте, сприймальні, не телефонують у відповідь керівнику комітету, профільного комітету в парламентсько-президентській республіці. Повний саботаж. Далі. У мене сьогодні у комітеті біля 10 системних законів, які реально можуть покращити життя простих українців. Один з них піднімемо великим агрохолдингам, самим крутим сьогодні в країні, хто має практично всю землю під контролем, хто не платить паї, плату за паї простим селянам, або платить мізер, просто нечуваний для світу, хто отримує надприбутки, преференції від бюджету. Давайте піднімемо її оренду. Вони платять за гектар 200 гривень на рік. Це просто нонсенс. Це плюс 10 мільярдів гривень державний бюджет. А це означає, що ми вирішуємо питання афганців, чорнобильців автоматично. Тим більше, що чорнобильці виграли суд, Конституційний суд, рішення отримали, і сьогодні ми зобов'язані це питання вирішувати. Відповідний документ вже зареєстровано? Звичайно. Він одноголосно пройшов наші обговорення. Всі фракції підтримують абсолютно. Другий. Щодо стягнення ЄСВ із надвеликих зарплат, про що ми з вами кожного разу говоримо. Будь ласка, настоюйте на Кабміні, займіть позицію, щоб ми із мільйонних зарплат Нафтогазу, керівника Укрзалізниці, міністра соцполітики, заступників міністра, всіх його профільних керівників,
Сплачували ЄСВ у пенсійний фонд. Це ж ненормально. Ви свої там нещасні там, 7-6 тисяч гривень платите 22%, да, там, 1500 берете і віддаєте, щоб платити завтра пенсіонерам. А керівник «Нафтогазу», отримуючи 4-4 мільйони гривень, платить тільки 40 тисяч. А від 40 тисяч до 4-4 мільйонів, в залежності від премії там інших речей, він не сплачує ні копійки. Такого в світі нема. Далі, я кажу, давайте вносити зміни разом, ініціюємо зміни до податку на доходи фізичних осіб. Ну як це так? 18% платять всі. І простий роботяга, селянин, який працює на землі, то біля станка, в жахливих умовах, з мізерною зарплатою, з неймовірним навантаженням. І він платить своїх доходів так само, як платить суддя, прокурор, народний депутат, міністр, прем'єр-міністр, президент. Це ненормально абсолютно. Скрізь є ця пропорційна шкала. Коли ти заробляєш більше, ти платиш більше, наповнюючи бюджет. Бо ти ж заробляєш, негідник, за рахунок низької зарплати ведучої на телеканалі «Рада», робітника на заводі, якому, де у собівартості продукції 6% фонду оплати праці. В усьому світі 22%, мінімум в Росії 22%. Швеція, Фінляндія 65%. 75, Франція, так само там до 50%. Тобто в будь-якій... Пане Сергію, ну, про реальні речі говорити, потрібно переконувати, власне, колег. Так, почекайте, я йому переконую, його треба переконувати. У нас сьогодні у Верховній Раді України заходить тільки те, і голосується, що вносить прем'єр-міністр і Кабінет міністрів. Чому? А тому що лише Кабінет міністрів України може дати хабар депутату. Тобто, гроші на округ, раз. Проголосуйте, будь ласка, це соціальний закон, а ми вам гроші на округ, бо скоро ж вибори. Далі. Призначити якихось керівників державних підприємств по квоті тієї чи іншої політичної фракції. Отак і приймається закон. Пане Сергію, але ж ви у нас сьогодні очолюєте профільний комітет з питань соціальної політики. Тому я і вважаю. Вже ви не настільки впливові, ви не можете переконати, власне, своїх колег. Я впливовий. Ну, по-перше, мої колеги проголосували би ці речі. Особливо зараз, коли країна готується до виборів. Але я хочу сказати, що у міністра і прем'єра немає ніякого бажання піднімати свої зади і займатися конкретною роботою. Важкою все. Знаєте, як я їм говорив, хлопці, знаєте, птічка по зернишку, давайте закон за законом. Отут 10 мільярдів, отут ще 10, отут 6. От принесли мені з Нацкомісії. От ви ж отримуєте там, давайте так, 7 тисяч гривень. Просто я реальна людина, я просто розповідаю, як по-простому і реальні речі. Ви отримуєте 7 тисяч гривень, наприклад, зарплати. Значить, рівень заміщення першої ланки пенсійної системи, так, солідарної системи, впав практично втричі, там, із колись 40% до зараз там 12-14%. Через 20 років, через 30, 40, 50, коли ви там вийдете на пенсію, ви будете отримувати 12% від своєї середньої зарплати. Як раніше, от хлопці, які повиходили, отримували 40%, да? 40%. Тобто 10 тисяч все життя отримував, все, ти матимеш там 4-5 тисяч пенсії. Ви, отримуючи 7, рахуйте, скільки ви, 800 гривень буде ваша пенсія. Тобто ще менше, ніж зараз. Звичайно. І коли мені розказує зараз, коли я розмовляв вже ж там із прем'єрами, з віце-прем'єрами, вони кажуть, так все життя, ми ж побудували вже фінансову піраміду. Тобто ми завжди будемо брати в МВФ гроші там, і так далі, так далі, так далі. Ми зараз переходимо плавно до МВФ. От. І будемо датувати пенсію. Ну буде рости ВВП. Де воно росте? Ми втратили 2/3 потенціалу. У нас розбалансована економіка, її структура. Нової архітектури національної економіки ніхто не будує. Знову ж таки, в нас абсолютно асоціальна економіка. Порушується 13 стаття Конституції. Держава зобов'язана економіку забезпечувати соціальність Пане економіки. Пане Сергій, а рятувальний вихід із цієї ситуації – це обов'язкове пенсійне страхування? Я запропонував, так от ви точно не отримаєте ніяких додаткових коштів з бюджету. Ну, я через отримати, там свої що для цього потрібно змінити? Для цього ми повинні врятувати, по-перше, цю першу ланку, тут треба наводити залізний порядок. Це можна зробити через крок детінізації. Тобто ми зараз говоримо про солідарну систему? Ми говоримо про солідарну, так. І збільшувати розмір заробітної плати, зрозумієте? То є єдиний, там багато хто казок розповідає різних, але я вам відповідально заявляю, 80% способів чи
80% у збільшенні пенсії – це збільшення заробітної плати. І 20% – це вже контроль там, над пенсійним фондом, якась більш ефективна робота, нова там, структура, більш прозора пенсійного фонду, там, ну і інші речі. Побудова цієї солідарної другого рівня пенсійної системи. А от наскільки реально збільшити заробітну плату, ну, ініціює уряд до кінця тіні, року 60... підняти, а от з наступного, так як вони піднімають? Вони ж вишукують десь ресурси, вони обкладають вас податками, да? Новими, акцизами. От підвищили на 20% ціну на горілку. Там, на вино, на якісь інші речі. Ну, я не думаю, що у нас країна алкоголіків, розумієте? Але випити український чоловік і українська жінка за столом разом зі своєю родиною, тим більше на свята, може собі дозволити. І так далі. І нічого в цьому страшного немає. А як ще рятуватися від цих прем'єрів, від цих міністрів і від цієї реальності, в якій людина просто нормально жити не може. Вона з розуму просто з'їде, як вона ще там бокал вина не випить. От на вашу думку, наскільки реально підняти мінімальну заробітну плату? І вони забирають непрямим чином через акцизи, знову ж таки, ви ж платите, да? Потім піднімають, наприклад, ренту там видобувникам газу. Вони ж прикладають потім на ваші плечі ці всі, тому що ПДВ ви платите, і ПДВ, і ренту, і все інше. Багато непрямих податків заховано. От, і плюс піднімають вам, якимсь чином піднімають заробітну плату там на мізер, на якісь 2-3-4-5%. Це не є нормальним абсолютно. Нам треба, в принципі, політику збільшення заробітної плати змінити. Вона має відповідати вимогам, фізіологічним потребам людини, щоб людина могла нормально харчуватися, щоб людина могла нормально лікуватися, щоб вона жила в гідних умовах. Не треба до людини, як до скотини, відноситися. Не треба тримати її в хліву і годувати її сіном. Розумієте? Те, що зараз, в принципі, до чого зараз схиляється прем'єр-міністр. Власне, згадайте, цей соціальний прожитковий кошик, да? Він взагалі побудований, сфальшований. Є багато рішень судів, які нівелюють його взагалі, ну, адекватність. Він вважається нікчемним, він абсолютно сфальшований. Є дослідження наших спеціалістів іноземних про те, що утримання людини зараз на рівні, який сьогодні пропагує Мінсоцполітики і уряд, тотожні утриманням в концлагері людей. Тобто є житло, є якась їжа, плюс вона працює як раб. А скажіть, в чому різниця? От я ж із села, і моя мати все життя просто як раб пропрацювала. І ті, хто в неї там у її рільничій бригаді працювали разом. Як раби просто люди. Вони встають о 4-й ранку, подоїла корову, щоб вижити. Це ж не то, що розкіш дві корови тримати, щоб вижити. Нагодувала, я кажу про свою мать, нагодувала 14 поросят, бо треба було сина вчити, щоб він, слава Богу, він нам безкоштовно поступив і сам. Але якщо, то треба було збирати кожній родині. 14 поросят. Індиків 70 штук, курей 200 штук, качок 50 штук. І це все на шиї жінки, вдови чорнобильця. Ну, це єдине, якщо держава сьогодні дає мінімальну пенсію, хоча б син має підтримати. Да, і я хочу сказати, що, а далі що? Вона йде на роботу, вона мантулить на роботі до вечора, потім вона повертається години ще до 10-11, останній раз дують корову там о 9-10. Все, а що це, не рабський трат? У концлагері що, легше? Чи важче? Важче? Ні. І за це вона отримує сьогодні 2000 пенсії. От, і то батьківську нібито підвищену, розумієте? А її ще менше. І от в цьому суть, в принципі, життя простої людини. Це нормально? Ні. Зато у нас купа бізнесменів вийде на вулицю. Мерседес на Мерседесі. От зараз на Грушевській. Давайте зараз вийдемо, підемо, пройдемося. Я вам гарантую, кожен третій Мерседес новий. Розумієте? Кожен третій або прокурор, або суддя, або ще хтось. Тому, ну, підсумовуючи цю частину, я хочу сказати, що і я в книзі своїй «План президента Капліна за простих людей» це писав, цілий розділ є, як підвищити зарплату. Її потрібно виводити з ціні зарплату в конвертах, треба платити ЄСВ, треба примушувати сьогодні роботодавців, особливо так званих міжнародних інвесторів, піднімати суттєво розмір заробітної платні. Я вам ще раз навожу приклад Криворіжсталі. Нам вдалося сьогодні добитися, ну я думаю, що це вже так остаточне рішення буде, десь на 2 мільярди підвищити фонд оплати праці на підприємстві. До цього мені найбагатша людина в світі, Лакшмі Міттал, розповідала, власник, що він ледве-ледве кінці з кінцями зводить. От, але коли ми зупинили завод, і коли весь південь країни був ледве не на межі техногенної катастрофи, от, і коли впали акції Лакшмі Міттала на лондонській біржі через зупинку заводу, і він втратив близько 50 чи 100 мільйонів, там, від 50 до 100 мільйонів доларів за добу, він швиденько сів в свій літак, прилетів сюди жалуватися президенту. Президент сказав, у нас є такий Каплін, і ніякі президенти в світі, навіть Ісус Христос не може вплинути на нього. Ну, бачите, тут ви на ситуацію вплинули. Так, ви я довів, я приділив цьому, внесли.
Я приділив цьому там увагу, об'єднав там всі профспілки, але ж я не можу піднімати по кожному там кожен тиждень по одному заводу зарплату, треба прийняти системний закон шаг. А для цього треба працювати з міністром. Міністр працювати не хоче. Але ще страшніше. Я не хотів говорити, чесно кажучи, наперед, тому що зараз почнуть телефонувати керівнику Рахункової палати, прем'єр-міністра, інші, і намагатися зняти це питання з розгляду. Але є шокуюча взагалі інформація. Я написав, пам'ятаєте, ми з вами говорили, ви ще тоді, або ваша колега жалілася, що Сергій Миколаївич, ви занадто багато берете на себе навантаження, і одному вам дуже важко буде вибороти цю гідру, і у вас і так ворогів скільки вже, що, а тепер що ви собі наживаєте нового прем'єра ворогом, там і міністра соцполітики. Але для мене справедливість дорожча будь-якої посади. Вони ж зараз, після того, як я провів рішення про відставку Реви, обіцяють мені сфабрикувати кримінальну справу. До мене підійшов керівник фракції Народного фронту Бурбак і сказав: знаєш, якщо Рева уйде, ти будеш слідуючим. От, на що я відповів? Знаєте що, дорогі мої? Я не тримаю жодних мандатів. Я можу на вулиці боротися за простих людей. Я з тюрми можу боротися за простих людей. Звільняйте. От, пане Сергію, знову ж таки, повертаючись до відставки Реви, зараз я ж закінчу. Сьогодні Рахункова палата оприлюднить звіт про використання. Тепер вдумайтеся в цифри. З Міністерством соцполітики 10 мільярдів гривень кредиту Європейського банку реконструкцію розвитку на модернізації соціальної політики. Звіт жахливий. Я знаю приблизно про проєкт звіту, який буде затверджений Рахунковою палатою, сьогодні проголосований. Неймовірні трати. Просто жодної копійки на ці цілі не пішло. А це кредит. Це не з вашої кишені навіть. Тобто вам потрібно буде, це не з державного бюджету. Вам потрібно з відсотками буде віддати ці гроші, які профукали Мінсоцполітики, а могло вкласти у підтримку інфраструктури соціальної 10 мільярдів гривень. Якесь Мінсоцполітики, розумієте? Ну, сьогодні це має відбутися лише звіт, а от яка може бути подальша? Далі я буду добиватися, щоб матеріали потрапили в НАБУ, щоб було розслідувано кожну копійку, і винні сіли в тюрму. А от з приводу відставки, все ж таки, Реви, от ви кажете, що профільний комітет ухвалив відповідне рішення рекомендувати Верховній Раді відправити у відставку профільного міністра. От, власне, які, скажімо, переконливі аргументи, докази будуть наведені у сесійній залі, і що рішення профільного комітету означає для сесійної зали? 6 мільйонів українців, які перспективи? 6 мільйонів українців позбавлені субсидій. Попередній уряд, а наступний підтримав позицію, що кожен українець, який після підвищення тарифів отримає проблеми, отримує разом з проблемами надійне плече уряду і субсидія його захистить. Надурили людей. 6 мільйонів українців, які того року отримували субсидії, цього року їх не отримають. Друге, я розмовляю з прем'єр-міністром і з міністром з політики. Кажу, дайте, будь ласка, мільйону наших співвітчизників онкохворим право на автоматичну субсидію. Мені клянуться, божаться, дадуть. У мене є стенограма запису розмови. Дадуть. Ніхто нічого не дає. Ну, ви, до речі, про це питання піднімали і на минулих наших ефірах. Ніхто сьогодні нічого не дає. Обіцяють далі, затягують, маніпулюють. Я вважаю, це скотство просто. Це просто кончені люди, які дивляться, які знають, що та людина нещасна, чекає смерті. Розумієте? Можуть так і здіватися на цією простою людиною, яку довели екологією, оцими виробництвами, які труїли людей, продуктами, які вони заводили і втричі дорого сюди продавали. А де ж вони всі понабирали грошей, що вони в Верховну Раду потрапили? Вони ж займалися все життя контрабандною, контрафактою, там у Вінниці, на Західній Україні і так далі. Тому далі. Ноль. Аргументи зрозумілі. Далі, я кажу, скажіть мені, будь ласка, я кажу міністру, от аргументи вам. Я кажу міністру, скажіть, будь ласка, мені, а чому людина, яка не отримує заробітну плату, да? І за неї не сплачує ЄСВ по вині роботодавця, не по своїй вині, вона ж не повинна соуправляти підприємством, не отримує через це субсидію. У неї нема копійки дитину нагодувати, так ви ще з неї три шкури здерете за тарифи. Скажіть, поясніть, чому? Нуль відповіді. Так само не реагують, так само не дають цим людям можливості добитися якоїсь справедливості в питанні отримання субсидій. Третє питання. Ви живете, ви, наприклад, бабуся, ви живете одна, у вас прописані онуки. Хочу таки вжити те слово, ви мене попереджали, щоб я не вживав. Розумієте? Весь мозг ви винесли цим літнім людям, вимагаючи від них справки за те, що довели, що їхня донечка, яка утікла з країни працювати в Португалію, щоб прогодувати свою матір,
не живе тут, розумієте, і не користується тим теплом, яке дає Рева із мені. Знову ж таки, аргументи зрозумілі. Ви їх будете наводити в сесійній залі. От рішення профільного комітету, що означатиме для рішення профільного комітету у повноцінній нормальній країні в парламентсько-президентській республіці завжди повинно означати відкриття повноцінної системної дискусії на цю тему у залі парламенту. Розумієте? І якщо депутати не знаходять аргументи, чому ми повинні залишити Реву на цій посаді, то ми його повинні одноголосно прибирати. Коли призначати ця дискусія планується? Вже наступного я буду вимагати на кожній погодженій раді, в усіх виступах своїх у Верховній Раді України, а я є одним так, з неактивно виступаючих нардепів, які захищають позицію простих людей, наскрізь на телебаченні, скрізь. Якщо треба буде, будемо виводити людей на вулицю, профспілки і так далі, вимагати відставки Реви. Тому що я вважаю, ми повинні вперше за всю історію України туди призначити людину, яка не буде заносити хвіст прем'єр-міністру України і чистити йому взуття, розумієте? Коли у нього буде своя позиція, коли у нього буде порядок денний, коли у нього буде своє бачення, як вирішити ситуацію. Адже хіба не зрозуміло? Знову ж таки, от повертаючись до Міжнародного валютного фонду, ви кажете, це найдешевші гроші, це найдорожчі гроші. Це бо вони хочуть, ви знаєте тільки те, що ви знаєте, те, що вам дозволяють знати. Ота процентна ставка, про яку ви говорите, да? Яка дешевша, наприклад, за гроші, які ми могли б залучити там, на внутрішньому ринку через ОВГЗ, які гроші, які ми могли залучити на міжнародних ринках, які трішки дорожчі, до них більші вимоги з точки зору забезпечення залучення, це лише верхівка айсбергу. Міжнародний валютний фонд приїжджає сюди і говорить, а ставіть Супрун, раз, хай добива до ручки, медичну галузь нашої країни перетворює на базар. Профільний комітет парламентський з питань охорони здоров'я також підтримав рішення відправити у відставку. Перетворює на базар систему всю, коли люди останні з хати виносять, щоб вирізати апендицит, розумієте, дитині. Раз. Друге. Вони говорять, тарифи піднімай людям. Піднімай тарифи, створюй ринок. Ви знаєте, для чого піднімають тарифи взагалі? Щоб завести іноземні компанії, ці компанії працювали з високою рентабельністю. Щоб залізти так у вашу кишені, щоб просто руку звідти не висувати. У Нафтогазі на третьому поверсі сидить компанія американська, які платять в місяць 600 тисяч доларів, яка розказує Коболєву, що потрібно робити, як потрібно піднімати тарифи, як себе поводити, кого душити, кого давити, куди відправляти гроші. Він абсолютно не самостійний керівник. І тому він до цього часу залишається. Пане Сергію, я вам дякую за розмову. Наступного разу ми продовжимо цю тему. Ну, я сподіваюся, що в сесійній залі у вас буде така можливість навести ці аргументи, про які ми щойно говорили. Я хотів би лише на закінчення, аби не дурили простих українців, сказати, дорогі співвітчизники, я як керівник профільного комітету, який опікується питаннями соціальної політики, зайнятості, пенсійного забезпечення, даю голову, руку, що хочеться на відсічення, і готовий довести Гройсману на дебатах, прямих дебатах, що заробітну платню для простих українців сьогодні можна підвищити мінімальну зарплату до 10 тисяч гривень. Мінімальну пенсію вже завтра можна підвищити до 5. Але для цього треба забути про свої кишені прем'єр-міністру і його оточення. І проводити жорстку, зокрема, політику, зокрема, детінізації і боротьби з контрабандою. На жаль, сьогодні вся політика уряду зводить до того, щоб очолити тінізовану економіку. І друге, очолити масштабну контрабанду в нашій країні. Сергій Каплін, народний депутат України, виконуючий обов'язки голови комітету з питань соціальної політики, був гостем нашого ефіру. Вам дякую за розмову, дякую глядачам, що були з нами. Залишайтеся на парламентському. Далі побачимось.